я хотіла б додати трохи оптимізму до свого колеги, чи запізно. Ні, не запізно. І дуже правильно, що після Революції Гідності ми ухвалили, зокрема, закон про те, що більше стало української музики в ефірі. І як пам'ятаю, як мені один розказав, ти хочеш там Поплавським всі ефіри радіостанцій забомбити? У нас ж немає якісної української музики. А виявляється, зараз в світових хітах нас найкраща українська музика. Коли ми ухвалювали закон про фінансування кіно, а як Україна хіба може кінофільми знімати? А тепер виявляється «Жива», «Про Донбас», «Крути», стільки класних фільмів, виявляється, може, і так далі. Друге, я хотіла б сказати, представник про російської партії ОПЗЖ розказував про, хвалив Путіна, як він такий лояльний, подвійне громадянство, чи скільки там роздає. А навіщо тоді Путін примусову паспортизацію українських громадян здійснює на окупованих територіях? Навіщо це робити? В Криму, окупованому тимчасово Донбасі. Якщо всі ж так, якщо ж Путін такий лояльний і так далі, може не треба нам казки про Путіна розказувати? І я хочу якраз і розповісти, що нас, вибачте, є люди, які в Криму не здають український паспорт, тому що вони патріоти. Вони їх садять в тюрму, але вони не здають. Але в нас є і інші представники національних меншин, які хочуть отримати ще одне тихо громадянство. І вони потім їдуть. Я можу сказати, як відбувається історія. Вони не вчать тут українську мову, не отримують паспорт, їдуть в Угорщину. Вони не залишаються в Угорщині, вони далі їдуть в Лондон. І тому, коли хтось тут мені зараз розказує, що держава Україна винна громадянам, що вона їх недолюбила, чи ж так, ми багато що маємо зробити, боротись з олігархами, забезпечити середній клас. Але я хочу сказати, майже 150 років тому, коли українці емігрували в Канаду, вони стали засновниками Канади. Але зараз, якщо коли мені називають як аргумент, що українці масово виїжджають, бо в Україні тут все погано і так далі. Ні, друзі, якщо ми подивимося в Польщі, якщо ми подивимося в Литві, якщо ми подивимося в Чехії, а звідти не виїжджають, виїжджають. І зараз ці посольства. Тому мені здається, що треба розуміти, є поняття гідності, коли ти цінуєш, що ти громадянин держави, бо хтось сьогодні за неї віддає життя, а хтось хоче ковбасу і холодильник наповнити. Тому держава має об'єднувати людей і шукати можливості. Ми ж всі розуміємо, що цей наратив про заробітчан, про було 3 мільйони, стало 13 мільйонів. Але це спеціально накручує, ви що не розумієте? Навіть від тих втікачів в Росію дуже часто, яких вмикають наші деякі телеканали, от там такий міністр, прем'єр-міністр, не буду звати прізвище, він українську мову погано знав, так він, я чую, на кожному включенні на деяких каналах розповідає про тих заробітчан, як все було добре. Вони ж підігрують настроями, що Україна failed state, що України немає, що немає державності, в нас немає перспектив. Всіють спеціально зневіру, замість того, щоб навпаки говорити українці. От 1 грудня було якраз річниця, коли помер Євген Сверстюк. Я пригадую, як він розказував про табори. Ці люди, які дожили до того, що вони побачили 30 років незалежності. За понад тисячолітню історію нашої держави ми ніколи не втрачали держави духа. Періоди державності були маленькі, але 21 сторіччя Господь зарезервував за Україною. І я хотіла, важливо, щоб українці нарешті вірили в власну державу і вимагали більше від влади. І не страждали електоральною інфантильністю, як вони це зробили в 19-му році, повірили відосікам, повірили олігархічним серіалу «Слуга народу» і повірили, що прийде якийсь слуга і буде, розумієте, за них вичищати авгієві стайні. Такого не буде. І тому я хотіла би сказати, що робити? Закликати українців, крім того, щоб вірити от тим, які прийдуть слугам, не шукати собі слуг, а ставати відповідальним за власну родину, за власну країну. І це правильний підхід.